Перші туристи приїхали подивитись на городище біля села Теліженці Старосинявської громади. Краєзнавець Хмельницького клубу «Борона» Дмитро Казанцев показує туристам знайдені в цій місцевості старожитності. Староста округу каже, щоб туристи могли відвідати цю локацію, встановили з місцевим підприємцем металевий місток через річку за 60 тисяч гривень та чекають мандрівників і в садибах селян. Іван Луценко розповідає, ідею розвивати в старостаті сільський туризм підкинули краєзнавці-історики Хмельницького клубу. Це мене дуже зацікавило, і ми почали розвивати в цьому напрямку сільський туризм. За розвиток туризму і підприємець Теліженців Олександр Крот, який, каже, намагається переконати місцевих створювати садиби для відпочинку. І лікарські рослини, і багато дечого, і гриби, і ягоди, все тут є. Природа прекрасна, вода чиста, повітря чисте. Хотілося дати поштовх для того, щоб люди могли заробити якусь копійку, зустрічаючи туристів. За його словами, кожен міг би знайти свою нішу в зеленому туризмі та мати додатковий заробіток. Історик Ігор Петраш каже, туристам слід показувати історичні пам'ятки та розповідає про локації маршруту. Крім городища, це і 7-метровий курган на місці Польовецької битви 1648 року. До хреста ведуть 57 дерев'яних східців, каже автор проєкту відзначення на цьому місці свят козацької звитяги Анатолій Біліванцев. На честь 500-річчя заснування Запорізької січі було в 1990 році побудований цей курган на честь військ Богдана Хмельницького, козаків, які переможно здобули перемогу з коронними військами Речі Посполитої. І, власне, ось тут, на цій території, відбувалися ці бої, і, власне, був цей курган і насипаний. Це досить така знаменита битва, яка презентує нашу область у всій Україні. Настоятель православного храму 1799 року в селі Олексіївка отець Миколай каже, старовинні храми відкриті для відвідувачів. Богдан Хмельницький за переказами старожилів заїжджав на присягу і благословіння перед Пилявецькою битвою. Розстеляли доріжки на коні з булавою, пір'я в шапці. Він давав присягу українському народу і одночасно у молитві отримував благословіння. За його словами, більшість храмів у громаді великі та старовинні. В Олексіївці, на це каже настоятель, вказують образи, написані на стінах. Мало де храми сьогодні іконописанням розписуються на стінах. Але цей орнамент, який відображається кругом ікон, тепер так не розписують. Ми маємо його, і ми маємо плекати, і тут мають бути двері постійно відкриті. Ще один православний храм можуть відвідати туристи – дерев'яну церкву в Іванківцях 1748 року, в якій протягом 57 років служили священики, батько і син. Руїни їхнього будинку ще збереглися. Батька звали Анатолій, каже теперішній настоятель Михайло. Правда, прізвища до нашого часу його прізвище не залишилося. Така династія священиків, батько і син служили. На території храму є доглянута могила невідомому німецькому солдату, якого вбили тут під час Другої світової. Могилу побудували і хрест поставили. І кожного року люди тут доглядають за цією могилою. По-християнськи поступаємо, тому що така сама могила може бути і на території Німеччини. Ігор Петраш каже, чимало з історії цієї громади вже знищено, тому треба зберегти, що залишилося. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина.